Вкрай жахливий стан ділянки автодороги Колочева Усть Чорна Калини Бедевля між селами Нересниця та Гатичі вже давно обурював місцевих мешканців, особливо водіїв. На проблему бездоріжжя в цій місцевості звертали увагу і наші журналісти. Віднедавна на горизвісній ділянці працюють дорожники. Зняли верхній шар старого покриття та готують основу під асфальт. Підготовили, основані все нормально. Будемо надіятися, що сьогодні закінчимо тут і почнемо асфальтувати. Тут 2 кілометри. Два тут, 800 там і півтора дубова. Майстри обіцяють завершити асфальтування цієї ділянки через тиждень. Місцеві водії, які з горем навпіл долали цю ділянку дороги, налаштовані оптимістично. Радісні. Виділися, яка була. Не дуже файна. Не у самому лучшому стані. Добре, що це розпочали. Це не давно це розпочали. Добре, я думаю, що краще буде, ясно, що дорога буде зроблена. Добре, що роблять, бо я кожен день сюди їжджу, горіть, то кошмар. То просто тут такі ями були, що то я на фурі їжджу. То цепляєш усім, з чим можеш. То добре, що роблять, були ж робили. Керівництві Нересницької громади від коментарів утрималися, аргументуючи за тим, що дорога на балансі області, а місцеві чиновники мають претензії до якості виконання робіт. Тим часом місцеві жителі чекають завершення ремонтних робіт та сподіваються, цією ділянкою оновлення місцевих доріг Тятівщини не обмежиться, адже питання доріг актуальне для багатьох населених пунктів району.